7 років Perfect Woman працював для жінок. У новий рік роботи колектив продовжить виховувати ідеали, але проект вирішив поглянути на жінку інакше, буквально новими очима. Новий проект «Жінка глазами мужчини» – це проект, на котором будут спикеры только успешные мужчины, профессионалы своего тела. Экспертов для выхования всех нюансов жіночої привабливості ретельно підібрали. Про правильный индивидуальный макияж від засновника Make Up Studio Сергей Мельник. Ну, на этом курсе, я думаю, мы будем с вами учиться делать не красивый макияж, не модный макияж. Мы будем разбирать и учитывать именно те индивидуальные особенности, которые подходят вам. На уроках же від стиліста Миколи Явдошенко учасницям відкриють секрети перфект волосся. Эксперт переконаний, не обов'язково змінювати зачіску, головне – правильный догляд. Как правильно ухаживать за ними дома, чтобы был эффект, да? Мы как бы как стилисты хотим подсказать и научить, и как бы, да, ввести это вот в такое русло, чтобы у каждой было под рукой то средство, о котором она мечтала. А зам пластичності вчитиме відомий танцор. Окрім того, засновник студії танцю Міпарті навчить стильним дефіле. З учащимися в Perfect Woman ми будемо путем в хореографії добиватися їх поз, форм правильних, естетичних, постановки корпуса, тіла, для того, щоб вони на журналах обложках были самыми лучшими моделями. У проекте Perfect Woman врахували и красу слова та думок. Гармонійності взаємин вчитиме бізнес-тренер Олексій Гагарінов. Сегодня идеальная женщина – это та, которая, с моей точки зрения, обладает системным мышлением, которая впоследствии дает ей возможность жить гармонично, быть успешной как в профессиональной сфере, быть современной бизнес-леди без ущерба своей личной и семейной сфере. Цікаво, що і тренери ідеальних жінок на участь у проєкті погодилися з захватом. Для них це унікальний досвід. Я давно преподаю комунікацію і спілкування з аудиторією – це не завжди легко, але це завжди здорово. От ради цього здорово, собственно, і я тут. Також дівчатам влаштують мозковий штурм викладачі «Евент-індустрії». Майстер-клас проводитиме організатор найгучніших вечірок Роман Набоков. Заставить девочек мыслить креативно с подходом того, что каждый день, если она хочет быть perfect, если она хочет быть любимой, умение создавать праздник в семье и мужчине, то есть тот уют, чтобы это было интересно. Ще перед першим заняттям дівчата вже в захопленні, очікують, що знайомство та уроки від кожного фахівця обов'язково їх збагатять. Безумно цікаво, на самом деле, послушать спікера. Чему они нас будут учить? Этот проект своего рода игра. Сложить пазлы. Каждый спикер уникален по-своему, каждый курс интересен по-своему. Соответственно, накладывая одно на другое, можно получить определенную картинку. Проект будет тривати протягом 2 місяців. У фіналі учасниці покажуть себе у всій красі на вечірці завершенні проекту. Їм подарують професійну фотосесію та внесуть у базу даних моделей проекту Perfect Woman. Анастасія Почерніна, Ігор Мельник, «Вісті».